Найкращий день інавгурації. Коли Володимиру Зеленському складати присягу, вирішить парламент. Це справа серйозна, тож сьогодні звернулися по пораду до нумеролога та експерта з дипломатичного протоколу. Тривають дискусії щодо місця проведення церемонії. Що передбачає закон, а чого бажають у команді новообраного президента, розкаже Наталя Заморська. Перед Януковичем на інавгурації зачинялися двері, а за спиною Порошенка падав солдат із почесного караулу. Прикрість може спіткати і Зеленського, якщо він вибере невдалий день для вступу на посаду, попереджають нумерологи. І на прохання сьогодні вирахували найкращі дати для церемонії. Перевіримо ті, про які обмовились у штабі новообраного президента. Це 30 або 19 травня. 19 лучше подходит, потому что это день полнолуния, это первый момент, это очень заряженный день. И если рассмотреть с точки зрения нумерологии, он как раз, естественно, ведет к лидерству. Когда человек занимает то место, которое нужно, то есть ему помогает все вокруг, сама дата очень помогает. Эта дата более спокойней. Того, чего ждет Владимир, он не даст ему энергии, этого заряда. Та краще вибрати 2 чи 3 червня, вважає нумеролог. Цей місяць додасть Зеленському як президенту авторитету і поваги. А от травень несе вібрацію самотності. Однак точний день інавгурації визначатиме не штаб Зеленського, а Верховна Рада. І якщо на дату бажання переможця не надто впливає, то гостей він може обирати сам. У команді Зеленського вже заявили, що захід планують масштабний. Поки що Володимир Зеленський запрошує всіх на інаугурацію. Я вам хочу сказати, що ніколи ні на одній інаугурації не буде такого списку гостей. Як буде зараз? Україна знову стала модна. Це класно. У штабі Зеленського знову згадали про НСК «Олімпійський», який зможе вмістити всіх гостей. Проте, згідно з Конституцією, інавгурація має пройти ніде-інде, як у сесійній залі парламенту. А от після присяги президент може продовжити урочистості будь-де. Віктор Ющенко пішов на Майдан, Петро Порошенко – на Софійську площу. Немає суворих правил і щодо атрибутів. Найпопулярніший – булава як символ влади. А після інавгурації Кравчука з'явилася традиція брати на трибуну Пересопницьке Євангеліє. Це не норма, це побажання, але на щось руку він має покласти. Це Конституція з одного боку, а що буде тут, я не знаю. Може він візьме приклад у американських президентів, бо він же ж сказав, що він хоче працювати як Джордж Вашингтон, і там сімейна Біблія. Попри те, що інавгурація – процедура протокольна, для кожного президента вона була неповторною. З поганими прикметами для Януковича, двічі різна для Кучми, з кількома присягами в один день для Ющенка і зі сльозами для Кравчука. Якою вона виявиться для Зеленського, побачимо зовсім скоро. Талейран, а це міністр закордонних справ при Наполеоні, був такий, сказав колись: політику і державному діячу можна пробачити багато чого, окрім одного – відсутності манер. Тому мені здається, що новому президенту треба не переборщити з новаторством, поєднувати традиції і прогрес. І тоді все буде добре. І за законом інавгурація має відбутися протягом 30 днів після офіційного оголошення результатів виборів. Відлік розпочнеться, коли опублікують постанову Центрвиборчкому. Провести церемонію мають до 3 червня включно. Наталя Заморська, Віктор Білогорцев. Сьогодні. Канал «Україна».